4 вересня, тобто вчора, Верховна Рада розпочала серйозні кадрові ротації, які торкнуться, чи, власне кажучи, вже торкнулися половини урядового штату. І голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія днями заявив про те, що відбудеться, цитую, «велике перезавантаження Кабінету міністрів України». На вашу думку, а чи відбудеться? Чи відбудеться це і чи на краще? Ну, воно вже відбувається на наших очах. Ми бачимо, що проходить голосування в Верховній Раді. Голосування успішно з точки зору влади, бо вчора там були певні якісь технічні, можливо, інші перебої з голосами. Зараз більш-менш стабільно віддають 240-250 голосів за ті чи інші призначення. Це дійсно масштабне оновлення Кабміну. Чи можна його назвати перезавантаженням? Ну, я би так не сказав, тому що бази, якої бракує, це програми і стратегії і бачення. Так, а що ми будемо робити і що ці нові люди пропонують? Друге, насправді якихось яскравих нових прізвищ ми не побачили. Було звільнено декілька людей, які, ну, направду багато що зробили для України і намагалися зробити. Пішли вони всі однаково через запрошення на банку, змогу написати заяву про відставку. Далі призначені нові люди з когорти тих, на кого може покластися президент і його керівник офісу. Добре це чи погано? Ну, я би дискутував щодо правильності такого рішення, бо заміна лояльних на суперлояльних в нинішній ситуації, в якій знаходиться Україна, точно не є шляхом виходу з кризи і успішного завершення війни. Все-таки набагато розумніше було б і доцільніше, якщо ми зробили акцент на тому, що ми не проводимо зараз вибори під час війни, хоча ми їх проводили в 15-му році, 14-му. Тим не менше, ми маємо тоді залучати якомога ширше усі політичні партії проукраїнські до управління державою. Це би зняло в тому числі і з президента багато політичних ризиків і відповідальності за помилкові рішення, які, на жаль, трапляються. Пане Володимире, ви от сказали, що ось це заміна лояльних на суперлояльних, то я так розумію, про заміну на ефективних наразі не йдеться. Побачимо. Знову ж таки, це відповідальність кожного цього нового міністра чи віце-прем'єра, якого призначили. Я тримаю пальці схрещеними за Стефанишин, тому що від того, як вона зможе сформувати якісну команду і давати результат, залежить доля всієї держави. Бо успішність наших переговорів з Європейським Союзом, правильне прогнозування наслідків тих чи інших рішень щодо нашого входження в Європейський Союз – формуватиме нам політику на подальші декілька десятиліть. І не все можна буде змінити при зміні влади. Щодо усіх інших персонажів, це більше їхня персональна відповідальність і персональна відповідальність Зеленського. Але в чому, знаєте, такий ризик і проблема управління державою, що якщо ти зробив помилкове рішення, навіть тебе всі затаврували за це, ти поніс якусь там відповідальність в тому чи іншому вигляді, притул до тюремного ув'язнення, це не змінить ситуацію в самій державі. Тобто країна буде в катастрофі. Так само, як, умовно, свого часу Білл Клінтон наполягав на ядерному роззброєнні України, а зараз сказав, що це помилкове рішення, навіть цього стало легше від його визнання помилки? Ні. Так само, якщо буде неправильно спланована програма відновлення України, якщо буде неправильно спланована низка заходів в інших площинах, ну, персональна відповідальність цих людей нам не особливо покращить ситуацію. Пане Володимире, а як ви розцінюєте те, що бачимо, до прикладу, очільниця Мінреінтеграції Верещук була звільнена, попередньо подала у відставку, і є зараз повідомлення про те, що вона потрібна Офісу Президента, потрібна безпосередньо главі нашої держави. Чи є це підвищенням, на вашу думку? Це анекдотичний персонаж нашої сучасної політики. Я вважаю, що чим менше її у владі, тим легше владі від цього. Поки що якогось позитивного внеску за весь час її перебування на Олімпі я не бачу.
можливо, хтось бачив, то може поправити. По Камишину ситуація складніша. Побачимо, яким буде його кінцеве призначення. Якщо це буде дійсно його посилення, і в нього буде можливість вибудувати вертикаль власне виробничого комплексу в сфері оборони, це буде плюс. Щонайменше будемо знати, хто відповідає і за результат, який отримали війська на фронті. Якщо це буде просто позиція радника, про що я теж чув, ну, мені тоді здається, це все доволі дивно, бо він був відповідальний за профільний напрямок, за стратегічну промисловість, і позиція радника точно дасть йому менше можливостей і повноважень. Пане Володимире, ви як екс-міністр, скажімо так, найбільше поінформовані і розумієте ситуацію, чому міністри не звітуються, частина, бачимо, міністрів, половина, не звітуються перед Верховною Радою? Ну, тому що хтось не розуміє базових принципів державного управління, і це проковтується суспільством. При всьому тому, що це умовно є формальною процедурою, я вважаю, що вона важлива. Це так само, знаєте, як раз на рік, чи бодай раз на два роки треба прийти до лікарні перевірити своє здоров'я. Хтось там любить до церкви. Так, так само з цими звітуваннями міністрів, затвердженням програми дій уряду, затвердженням результатів по напрямках. Це потрібно. Тому що суспільство чітко розуміє, окей, цей чиновник був призначений, за рік він зробив тето, ось його публічний звіт, і його можна критикувати чи запитувати, чи він дійсно це зробив. Коли взагалі панує повна тиша, ну от як сьогодні було голосування по 2 хвилини на кандидата, фактично це обмежилося просто зачитуванням постанови про призначення, чи люди просто пишуть заяви, прошу змінити мене з посади за власним бажанням або з згодою сторін, ну, а чим ти чоловік тоді займався? Тобі платили кошти на такі податки. Для чого ти перебував на своїй посаді? Ну, тут дуже є багато питань, вони неправильні, якщо б ця процедура формальна була дотримана. Пане Володимире, а чи був час у вчора, сьогодні звільнених міністрів для, врешті-решт, формування ось цієї звітності? Чи достатньо було часу один день чи два дні, аби прийти і дійсно перед парламентарями, перед українським суспільством поговорити, прокомунікувати всі ті речі, які були зроблені або ж не зроблені протягом певного періоду? Ну, дивіться, якщо ви звітуєте на регулярній основі, бодай раз на рік, в моєму міністерстві, коли я там був міністром, було прийнято це робити на щоквартальній, щомісячній основі, тоді звіти робити дуже просто. Та ти береш всі попередні, додаєш швиденько апдейт за цей період між останнім звітом і сьогодні. І це можна зробити протягом однієї доби легко. Якщо ти взагалі відвик звітувати, то безумовно це буде складно. Але самі розмови про кадрове оновлення уряду тривають вже доволі давно. Про це говорив і президент на своїй останній прес-конференції, про це йшло мова раніше в його інтерв'ю. Тобто було зрозуміло, що щось так буде. Та, тому тут я вважаю, що це вже від кожної людини. До приміром, той же ж Камишин, я побачив його телеграм-каналі, доволі розгорнутий звіт, що було зроблено за час його перебування на посаді міністра техпрому. Це, здається, єдиний, який так зробив. Пане Володимире, а з чим може бути пов'язане ось це перезавантаження чи оновлення кабінету міністрів протягом такого значного періоду? Адже ми чули, і ви якраз згадали про інтерв'ю Володимира Зеленського, коли він вперше фактично сказав, що це було якраз 4 лютого, якщо не помиляюсь, тобто на початку цього року, він заявив, що невдовзі буде. Ось це перезавантаження минуло аж 7 місяців. Направду, дійсно, давно треба було затвердити окремі, заповнити окремі вакансії, які були в уряді вже тривалий період часу. Я нагадаю, що вже майже півроку, а то й більше, в уряді 5 чи 6 було вакансій. Плюс ми почули новину, що їх стає більше від учора. Тому призначення були зумовлені необхідністю, скажімо так, щоб не було довго людей в статусі ВО на керівництві міністерства. Ми отримали декілька доволі складних призначень, так? Тобто той же Кулеба, він фактично зараз відповідатиме за 3 міністерства.
це Міністерство інфраструктури, Міністерство регіональної політики, і от це міністерство, що займалося Верещук-ним, ну, що там робилося, ніхто не знає, тому, може, йому не буде так складно, як вам здається, але, тим не менше, це складно, таке так зване суперміністерство. Буде величезна проблема в тієї ж Стефанішин, бо, з одного боку, вона отримала потужне все ще Міністерство юстиції, але на неї покладені обов'язки євроінтеграції. Це додатковий функціонал для Міністерства юстиції і немає поки що відповіді, так що буде з традиційними функціональними обов'язками Міністерства юстиції як такого. Хто ними буде займатися, якщо вона займається євроінтеграцією, чи вона буде займатися усім разом і плюс ще, можливо, зверху щось докинути. Тому питань дуже багато, і ну, це можна буде просто перевірити лише в процесі роботи, наскільки це було правильно зроблено. Мені здається, що сама ідея не до кінця продумана, бо якщо хотів Офіс Президента показати якусь якісну заміну, люди її не побачать, бо ці прізвища нікому ні про що не говорять. Якщо вирішення якихось проблем, то проблеми в нас є критичні наступні. Це військова ситуація, посилення війська, зокрема, виробництво, забезпечення, збільшення особового складу. Це в нас проблема енергетична, і ми все ближче надходимо до того часу, коли буде холодно, тобто літо вже закінчилося. Ми не бачимо посилення цього блоку, ну, значить, виходимо з того, що діючі фігури абсолютно відповідають потребам і запитам і суспільства, і банкової. І третя історія – загальна економічно-фінансова ситуація, як в контексті створення умов для бізнесу українського, так і іноземного, так і взагалі працевлаштування, заробітку наших громадян, які, відверто кажучи, почувають себе все гірше і гірше. Тут ми теж не побачили жодного посилення, значить президента це влаштовує, і він вважає, що суспільство теж. Тому ми перевіримо найближчим часом, наскільки це все спрацювало з тієї точки зору, як це планувалося. Пане Володимире, ви щойно сказали, що ці прізвища, які ми крайніми днями обговорюємо, ні про що не говорять для українського суспільства. Чи є це проблемою, на вашу думку? Ну, безумовно, це є певним чином проблемою. Тому і чиєю? Ну, насправді це є найбільшою проблемою самого суспільства, та? Тобто, яке купило красиву картинку у 2019 році і досі не можу зрозуміти, де ж всередині цієї картинки є цукерка, та? Розгортаючи весь час шар за шаром, а так, ну, якось так, нічого як не було, так і немає, стає тільки гірше, а не краще. Ми маємо другу проблему, що насправді, якщо в тебе є в країні нормальна конкуренція ідей, людей, партій, думок в тій чи іншій сфері, тоді суспільство більш завантажене в якісний контент, а не споживає там умовні всілякі низькосортні передачі з незрозумілими акторами там чи якимись там лікувальниками, знахарями там чи чарівниками. Тут цього теж немає. Ну, це пояснюють війною. Насправді, мені здається, це пояснюється просто банальною ревністю, бо чим менше твій фаховий рівень, тим більше ти боїшся конкуренції. І третя історія, коли суспільство впевнене в якихось постулатах, чи відомих економістах, там, чи відомих мистецтвознавців, чи спортсменів, воно спокійніше, коли ці люди займають провідні позиції у владі. Тобто, окей, ми його знаємо, він робив вже там правильні речі в минулому, значить, він буде робити їх в майбутньому. Та? Хоча інколи це буває, так, набирає таких інших форм, так, коли ми бачимо актора і бачимо, що він гарно зіграв в серіалі, нам здається, що він гарно зіграє в житті. Ми довго чули і про можливу заміну очільника уряду Дениса Шмигаля, однак поки що цього не відбулося. Багато було сказано крайніми двома, особливо роками, про те, що ефективність пана Дениса викликає певні сумніви. То чому цього не відбулося і чи може відбутися невдовзі? Я думаю, причина дуже проста, що кращого за Шмигаля знайти було годі. При тому всьому, що він, скажімо, доволі слабко має можливість впливати на роботу державної машини, але він це робить при дуже обмеженому інструментарії. Це людина абсолютно без амбіцій і майже не публічна, що цілком задовольняє Банкову, і це ледь не основний критерій після критерію лояльності.
Тому, я думаю, після пошуків, а вони були, ми чули в публічному просторі різні прізвища і чоловічої, і жіночої статі, які називалися, потенційних його наступників. Свого часу, до речі, був і славнозвісний міністр Кубраков, потім були інші люди. Врешті-решт вирішили цього не робити, пояснюючи це суто юридичною нормою, що під час воєнного стану не замінюється ні прем'єр-міністр, ні Верховна Рада, не перебирається ні президент. Ця норма дискусійна, але тим не менше зробили такий вигляд, що саме зараз цей закон працює, має норму прямої дії. На завершення, зважаючи на ось ці заміни, на ось цю кадрову політику, яка нині відбувається, коли варто, на вашу думку, буде оцінювати діяльність всіх новопризначених? Ну, є загальне правило в політиці і в війську перших 100 днів, так, коли можна робити перші вже висновки, наскільки вдало чи невдало це спрацює. На моє персональне суб'єктивне бачення, в інфраструктурі це трошки триваліший процес. Тобто побачити правильно чи на своєму місці можна і за місяць, якщо ти розбираєшся в тематиці. А от перші результати для суспільства можуть бути не раніше, ніж за півроку, бо там є своя технологія виробництва. Але давайте дамо їм 100 днів, ми їх по-перше раз їх даємо. Дійсно, будемо давати, поки що даємо 100 днів, але, можливо, доведеться і менше, або ж більше. Єдиний момент, якщо дозволите, насправді я посміхнувся, але це був такий гіркий усміх, тому що кожного дня проти цих, під час цих 100 днів, попередніх 100 днів і багато іншого, гинуть українці. І оці всі вибори, оці всі кадрові призначення, оця вся політика, вона повинна враховувати цей момент. Що помилки, це не просто я маю право на помилку, а помилки коштують дуже дорого. Не, можливо, їхніх життів, але життів українців. Ну, коли я був міністром, мене набрав президент через добу і запитався, де реформи. От, в мене не було 100 днів. В випадку цього призначення, враховуючи те, що йде війна, насправді теж 100 днів немає. Тому що ми зараз входимо буквально через місяць в опалювальний сезон. Ми до нього готові. В нас величезні виклики перед економікою, зокрема, якщо раптом буде затримуватися зовнішнє фінансування. У нас є якісь рішення з цього питання? А у нас брак боєприпасів і озброєння на фронті. Що ми будемо робити? І таких питань є дуже мало, тобто Збройні Сили не мають такої можливості теж сказати в окопі там, чи ворогу, що давайте ми почекаємо зараз 100 днів, тут новий уряд чи більше половина нового уряду війде в курс справ, розкачається, а потім ми з вами будемо знову битися. І на сам кінець цікаво почути вашу думку, що відбувається в офісі президента. Ми побачили звільнення Ростислава Шурми. Багато хто говорить, що наступним буде Олег Татаров. Чи вірите ви в це? Ну, для мене було єдиною несподіванкою, це те, що вчора Ростиславу Шурмі НАБУ не вручило підозру за корупцію. З того, що я бачив, ну якби я був на його місці, то я, мабуть, вже разів 5 сидів у в'язниці. Та тут ми бачимо якусь таку незрозумілу паузу і досі інтрига в лапках. Щодо Олега Татарова, я дуже сподіваюся, що він зробив належні висновки з розповіді президента про те, як Олег Татаров різав кадирівців в центрі Києва. От, і просто буде думати про майбутнє.